Мерія не може швидко вирішити проблему завантаженості доріг на околицях міста, проте веде перемовини з представниками сусідніх ОТГ. Про це під час апаратної наради повідомив профільний віце-мер Одеси Сергій Тетюхін, реагуючи на скарги громадян і депутатів міськради щодо незадовільного стану транспортної інфраструктури. Не секрет, що фактично в Одесі, але адміністративно за межею міста, з'являється все більше і більше нового житла. Його власники завантажують міську дорожню інфраструктуру. Як наслідок, регулярні великі затори на в'їзді та виїзді з Одеси. У нас есть задача – это разработка плана сталой миської мобильности, в рамках которой мы уже на сегодняшний день получили данные по внешней мобильности Одессы. Она составляет в общей сложности где-то 220 тысяч человек, с учетом только прилегающих громад порядка 150 тысяч человек ежедневно приезжает и выезжает из города Одессы. Зараз ведеться діалог, зокрема, з Авангардівською об'єднаною територіальною громадою. Спільно проробляється рішення щодо модернізації Іванівського шляхопроводу. Проте не завжди вдається ефективно працювати із сусідніми ОТГ. Усьому виною відсутність відповідного закону, кажуть у мерії. Законопроект, который, в общем-то, должен урегулировать взаимоотношения между громадами, законопроект об агломерации, он на сегодняшний день пока находится в Верховной Раде и не принят, а мы обязаны действовать в рамках законодательства.